знаєте, смішно говорити, але буквально на днях, буквально на днях я достав письмо із Вашингтона, де мені просили зробити аналіз, чи є на Подкарпаттю русинська телевізія. Я написав об'єктивно так, як є. Вона є, це є півгодини на тиждень. На другому боці я написав, це то много, це мало. От представте собі, на Подкарпаттю є 1 мільйон 250 тисяч. У процентному відношенню 78% етнічних русинів. Шелеяких русинів. Тих, котрі твердо знають, що вони русини. Тих, котрі не здогадуються, що вони русини, бо вони не інтересуються тим. Може, вони на заробітках заробляють гроші, бо треба хижу поставити. Це теж добре діло. На своїй землі поставити хижу, то таке, якби пустити корінь. Але завтра, може, коли вони хижу поставлять, їм треба буде книжечку, і наші історики мають бути готові до того, що коли він візьме книжку, а я народ, який я народ? А там буде написано русине, ти русин. Русинів 78%. Відповідно, що обстає українцям і що обстає мадярам? 12% мадяр і 13% українців. Так от тепер позирайте. Мадярська радіо і телевізія, фактично мадярська телевізія, національна меншина мадярська має 178 годин ефіру кожен рік. То є 12% населення краю мають 178 годин ефіра. Це мало, це много, я не дискутую тепер. Я вам говорю статистику. А кілько... Годину мають тиждень, так? 178. Ну, середня година в тиждень. Якщо 365, так? А кілько мають руси? Ні, година в день. То півгодини на день. На кожних 2 дні 1 година. То значить, кожен день півгодини. Ми в тиждень, а вони в день. А русини, яких є 78%, вони мають 54 години на рік. Це нормальна національна політика, а до кінця. Я сиджу тут перед вами, чоловік, який притяг на закарпатське телевізію техніку в редакцію русинських передач. Камеру, комп'ютер, монітор, системний блок, трансформатор, принтер. Бо вони не мали нічого, що би могли робити. Це ми, русини, назбирали. Коли редакція формувалася, так? Коли редакція формувалася. Який рік? 2008 рік. Це тільки тоді появилася русинська... Так. 2007 або 2008 рік редакція появилася. А до того 18 років? Заказано було. Які русини. Єдине, кому дозволялося і кого можна було пущати в ефір, це був Закарпатський народний і другі наші хори, де говорили: а тепер виконується закарпатська українська пісня. Не можна навіть сказати. Тобто русинська родина сформувалася після визнання облрадою національності? Так, в 2006-му було в марті місяці, і як рефлексія, як результат того, причому, знаєте, що інтересно? Досить інтересно ходити на сайти. Я ходив колись на сайт нашої телевізійної агенції ТИСА-1. Так от, що інтересно? Передача русинська йшла, а на ТИСі, так, в їхніх інформаційних тих, що кілька вони мають редакцій, говорили, є мадярська, румунська, російська, ромсько-циганська і другі. Це, знаєте, щоб в Києві декому не кололо очі, вони і то ховали. Це фактично продовження сталінської системи, коли ми народ, де ми прийшли, ми не поважаємо,